Проявити свій справжній козацький дух на Хортицю з'їхалися спортсмени та любителі національних бойових мистецтв із різних регіонів країни. Діти та дорослі, хлопчики та дівчатка змагаються в історичному фехтуванні, народному мистецтві та різних видах боротьби, а також у метанні ножів та сокири. Показати свій клас готова і маріупольська команда. Ми з Маріуполя привезли свою команду, яка представляє метання ножа та сокири. Це діти, які займаються в нашому клубі, клубі «Сова», щоб діти поспілкувалися між собою, щоб діти знали нашу історію, знали історію козацтва. У нас локація спортивного метання ножа. Привезли ми сюди діток, військових та ветеранів. Мішень має двадцятку. Якщо більше кількість балів набрали, то ти переможець. Більш 30 діток і 20 військових та ветеранів. Разом із маріупольськими спортсменами на міжнародний фестиваль Ярмака приїхали депутати Маріупольської районної ради. Вболівають, звичайно, за своїх. Ми доставили сюди наших спортсменів в кількості 30 чоловік, для того, щоб вони прийняли участь в соревнованнях Запорожського Спаса. От ми самі знаходимося зараз на острові Хортиця, іменно на народження нашого запорожського козацтва. От здесь на даний момент ми наблюдаємо картину, лично я наблюдаю картину української культури, вообще, як це все зарождалось, само українське козацтво. Звісно, звісно, ми підтримуємо наш любимий Маріуполь. Я дуже хочу, щоб наш Маріуполь сьогодні забрав всі медалі. Фестиваль традиційних бойових мистецтв об'єднав сміливців із різних куточків країни. Учасники з Одеси, Фастова, Запоріжжя, Маріуполя та інших міст не лише відтворили історію козацьких часів, а й охоче відкрили для себе нові види боротьби, такі як хрест-навхрест, боротьбу на поясах, куреш та інші. За результатами змагань у метаннях ножів маріупольські спортсмени зайняли 3 призових місця. Інна Алабаш, Маріупольська служба новин.